У Слов'янську нагородили спортсменів-переможців 7-х міжнародних ігор з бойових мистецтв, які проходили у Мінську. У цих змаганнях взяли участь більше 4 000 учасників з 71 країни світу. Змагалися у 17 видах єдиноборств. У чемпіонаті світу серед молоді з ММА вихованець бійцівського клубу «Тріада» Владислав Шульга приніс у скарбничку збірної України срібну медаль. На чемпіонаті Європи у Дрездені зі змішаних видів бойових мистецтв бронзовою призеркою стала Мальцева Божена. А на відкритому чемпіонаті Європи в Ужгороді з комбат дзюдзюцу 4 спортсменів стали призерами змагань. Всі вони стали призерами змагань. Золото виборов Кутелія Деніс. Срібними призерами стали Богович Сергій, Олексійцев Володимир та Школьний Данила. Тобто всі ці перемоги – це такий великий імідж місту Слов'янську, який ви створюєте за межами нашого міста і за межами нашої країни. Усі ці спортсмени вже є стипендіантами міської ради. Як зазначив міський голова, на наступний рік на виплату стипендій спортсменам-переможцям також передбачені кошти – близько 250 000 гривень.